Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо яловичу печінку на сковорідці. Я знаю три основних, найкращих, на мою думку, рецепта приготування яловичої печінки. Це класичний рецепт з цибулею і сметаною. Другий рецепт, такий солоденький, це з апельсиновим соком яловична печінка. А третій рецепт це з коренем лопуха. Чомусь всі, коли чують корінь лопуха з печінкою, думають, що страва обов'язково корисна, але не смачна. Ні, в першу чергу страва повинна бути смачною. У мене є ось такі три корні лопуха, вони дають такий цікавий, насичений, чимось схоже на грибний смак печінці і виходить дуже смачно. Страва справді дуже смачна. Починаємо готувати. Для приготування такої страви потрібно 350-400 г яловичої печінки. Яловича печінка це, як ми звикли говорити, говяжа печінка. Ось такий в мене є шматочок, дві невеликі цибулини або одна велика цибуля, невеличкий огризок моркви, 3 зубчика часника також нам потрібно для аромату, для запаху. І такі невеличкі 3 кореня лопуха. Якщо у вас корені лопуха побільші, то 2 кореня. Готувати ми починаємо з підготовки самих корінців. Коріння лопуха я накопав біля городу, у мене є спеціальне місце, де росте лопух. Лопух в Японії навіть вирощують, як у нас, моркву і буряк. Це як цілком звичайний овоч. В першу чергу нам потрібно гарненько промити корні лопуха і очистити. Очищую я за допомогою такої чищілкої, лінивої чищілки, як моркву. Верхню шкірку цю я очищую. Коріння лопуха потрібно брати завжди свіженьке і чистити перед приготуванням, тому що воно швидко чорніє. До речі, якщо коротко про сам лопух, його корінь давно використовують як у народній кухні, так і в медицині. Він добре впливає на травлення і печінку. Ще говорять, що лопух очищає кров. В Японії його взагалі використовують як культурну рослину. Там він відомий як гобо, чи гобо, чи габо. І є звичайним овочем у щоденному раціоні. Тобто його їдять майже кожен день. Але японський лопух, він трішки відрізняється, він більш окультурений, трошки м'якша структура. У нас лопух, він трошки жорсткіший, більш волокнистіший, але зате він корисніший і має такий ярко виражений смак. Смак такий цікавий, чимось схожий на грибний. У нас час люди вже зрозуміли, що краще їсти натуральну домашню їжу, повертатися до рослин, тому що ніяка таблетка не замінить справжні вітаміни, які ми отримуємо від рослин. Спочатку я нарізаю такою соломкою тоненькою, і соломку ріжу на такі шматочки десь по 1,5-2 см. Чому ми починаємо готувати саме з корня лопуха? Тому що якщо його не замочити в оцту або в лимонній кислоті, він буде трошки гірковатий. А я не люблю цього гіркого смаку, тому я його замочую. В першу чергу ми очищаємо корінці і замочуємо на 10-15 хвилин. Лопух має ярко виражений смак, такий насичений, тому його багато ставити не потрібно. 2-3 корінця. Нарізали соломкою, заливаємо водою, щоб покрило. Ось так, достатньо. І додаємо трошки оцту. Як трошки, 1 чайна ложка приблизно. Ось так. Хай він постоїть 10-15 хвилин і вся гіркота піде. А тепер переходимо до привичних нам продуктів. Беремо яловичу печінку і потрібно видалити оці всі шкірки, оці всі жилки. Вони нам не потрібні, якщо їх не видалити, печінка буде жорсткою і погано буде жуватися. Тому видаляємо всі ці шматочки. Так робимо трішки надріз і зриваємо саму плівочку. Так, якщо печінка свіженька, вони повинні гарно відриватися. Все, печінку я очистив від плівок. Плівок немає, залишилася тільки сама печінка. Тепер її нарізаємо на невеличкі шматочки. Сильно крупно нарізати не потрібно, такі середні шматочки, вона не так вжарюється, як куряча печінка. Такі невеличкі смужки або квадратики. Печінка наша нарізана, можна переходити до процесу смаження. Далі сковорідка. Сковорідку на вогонь ставимо розігріватися і переходимо до нашої печіночки. Її можна посолити і поперчити. Я це роблю одразу. При готуванні курячої печінки солити і перчити краще в кінці, тому що вона стане сухою. З яловичою печінкою можна солити одразу. Солимо за смаком. В сковорідку вливаємо 2-3 столові ложки звичайної соняшникової олії, також можна і смажити на смальцю. Сьогодні я буду смажити на олії. Беремо суху мисочку і в суху миску всипаємо 2-3 ложки звичайного пшеничного борошна. В ній ми будемо обмокувати і панірувати нашу печінку. Олія вже нагрілася. Смажити печінку ми будемо на такому середньому вогні недовго, всього 2-3 хвилинки з кожної сторони. Щоб не пережарити, але щоб і з'явилася така хрумка скоринка. Кожний шматочок обмакуємо в муці.
Це можна зробити за допомогою звичайного пакета, як лайфхак, але можна і по окремості. У мене печінки небагато, я це зроблю кожний шматочок окремо. А поки смажиться наша печінка, беремо 2 цибулинки і огризок моркви. Що за жарена печінка без цибулі? Без цибулі тут ніяк. Нарізаю таким ось пір'ям. Можна нарізати, в принципі, і півкільцями. Головне не сильно мільчити. Такі шматочки саме раз. В цьому рецепті, в принципі, можна обійтися і без моркви. Але з морквою мені чомусь подобається більше. Вона має і колір кращий, такий якийсь солодкий присмак. Хоч і цибуля також карамелізується, але з морквою чомусь смачніше. В цій страві є і морква, є цибуля, є лопух. Справжня вітамінна бомба. Моркву і цибулю ми нарізаємо в одну кучу, тому що будемо зсипати їх разом і жарити в один і той самий час. На середньому вогні пройшло 3-4 хвилинки і перевертаємо нашу печінку. І також обжарюємо ще 3 хвилини. Тут головне не пересушити, як я вже й говорив. Тоді вона буде м'якенька, така соковита, ніжна. Вийде саме така, як ми любимо. Через 3 хвилинки печінка наша обсмажилася і кожен шматочок ми виймаємо в окрему посудину. Довго тримати печінку не потрібно, щоб вона не була суха, така жорсткою, щоб не вийшло з нас сухарики. І сюди, прямо в сковорідку, на цю саму олію, на той жирок, який вийшов з нашої печінки, додаємо цибулю і моркву. І моркву сюди. Ось так перемішуємо і обжарюємо до такої легкої прозорості, щоб вона ледь-ледь почала карамелізуватися. Все це ми робимо на такому середньому вогні, а поки наша цибулька обсмажується, нам потрібно буде подрібнити часник. У мене є 3 зубчика часника, я вже його почистив. З допомогою ножа ми прижимаємо, роздавлюємо, щоб часник пустив свій сік і міленько нарізаємо. Максимально мілко. В принципі, можна і видавити через прес. Як бачимо, наша цибуля стала трошки прозорою, так злегка карамелізувалася, а це значить, що час додавати наш уже підготовлений лопух. Водичку я злив, лопух трошки потемнів, але так як ми додавали оцет і він був в воді, то він такий світленький. І додаємо сюди наш лопушок. Разом з цибулею лопух перемішуємо і тушимо в такому положенні ще приблизно 5-7 хвилин. Тут ви відчуєте, як розкривається зразу аромат лопуха. Дуже схоже на гриби. Так, пройшло 5-7 хвилин, тепер можна додавати сюди нашу печінку. Ось так зверху висипаємо, викладаємо нашу печінку, вже обжарену. Мілко подріблений часник та зверху заливаємо 100 мл звичайної води. Якщо є курячий бульйон, можна додати трохи курячого бульйону. Все це перемішуємо, накриваємо кришкою і тушимо ще 3-4 хвилини. Гречку я вже відварив, заздалегідь у мультиварці. І зверху ось так викладаю яловичу печінку, корінь лопуха і цибулю. Ось так, прямо з юшечкою. Так буде дуже смачно. І декілька шматочків огірка. Обов'язково спробуйте приготувати так яловичу печінку з коренем лопуха. Я впевнений, вам сподобається. А якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!